Здравствуйте, дорогие друзья, читатели и зрители портала «Аргументы и факты в Украине». Сегодня у нас в гостях участники группы «Козак Системс» Иван Ланьо и Владимир Шерстюк. Здравствуйте. Добрый день. Очень рады видеть в нашей маленькой студии. Вопросов много. Надеюсь, мы все вопросы успеем ответить за наше час отведенного времени. И пойдем. Первый вопрос от Даши. Расскажите о ближайших творческих планах, новых песнях, гастролях. Нові плани, що пісні на гастролі? Ми тільки що випустили, можна сказати, нещодавно альбом, тому зараз ми знаходимося в такому стані, як це називається. Ми зараз його реалізовуємо, ми зараз їздимо світом, їздимо, будемо їздити в Україну, от у нас в планах найближче тур всеукраїнський, в якому ми цей альбом хочемо добре прокатати, щоб люди, ми ним пишаємося, хочемо, щоб люди його почули максимально. А в принципі найближче то їдемо зараз на Лемківську Ватру, потім в Польщу, потім до Чехії на великий фестиваль Трудного. Таке звичайне фестивальне літо. У нас на сайті завжди ретельно виставляються всі концерти, які є підтвердженими, на котрі ми 100% приїдемо. Тому заглядайте на Козак Систем і спостерігайте за тим, що у нас відбувається. В доповнення, дійсно хотілося б більшій кількості слухачів і шанувальників показати наш новий альбом і показати ще й альбом з Тарасом Чубаєм, який ми також не так давно презентували. Тому зараз ми, грубо кажучи, плідно концертуємо. Попереду осінь, попереду зима. Це час репетицій, це час студії, є ідеї. Якщо про все говорити, то це дуже довго, бо це вже така детальна інформація по кожному задуму. Так, є задуми співпраці з польськими музикантами, хоча, як на мене, ще недостатньо висвітлена інформація про те, що ми цього літа взяли участь у фестивалі «Ополі» в Польщі, де виступили разом з Red Lips, де куди ми були відібрані в десятку найкращих за версією мас-медіа польських виконавців. І так само недостатньо висвітлено те, що ми виступали на одному з таких правильних з точки зору ідеології фестивалів в місті Освенцим, який називається Life фестиваль, який сповідує засади добра, позитиву і найголовніше – це відсутність всякої агресії людини до людини. Бо якраз по Швенцеві, ви знаєте, це місце, де був концтабір, і це жахливий пам'ятник стоїть і нагадує нам всім, які ми, в принципі, агресивні і дурні. Попереду у нас зйомки кліпів. Так, до речі, признаюсь чесно, ми відзняли, річ не ми, скажімо так, молода група таких подаючих надії і прогресивних, як вони собі уявляють, режисерів і кліпмейкерів, погодилися нам зняти кліп на пісню «Вона». От матеріал відзнятий, ми побачили перше зведення, потім друге зведення, і поки що відклали це в довгий ящик, тому що нас це не влаштовує. Зараз думаю, що почнемо знімати другу версію цього кліпу, вже якби з людьми перевіреними. Не говорю наперед, що вийде. Взагалі кліпмейкерство в Україні штука не передбачена. Дякую. Наступне питання, Марина. Доброго дня. «Країна мрій» – один з наймасштабніших літніх українських фестивалів, що дуже пасує до вашої творчості. Чому одного разу, взявши участь у фесті, вас там більше не буває? Нас було запрошено і цього року, і ми надзвичайно любимо цей фестиваль. Він з 2004 року існує. Олегу Скрипці мега респект взагалі за цю ідею і за те, що він тягнеться на собі вже більше 10 років. Просто якраз в цей день, це було 20 червня, в цей день, ми були ще давно, за півроку запрошені і вже був підписаний контракт якраз на фестивалі «Освенцим», про який сказав Іван. І якраз це, хочу зазначити, це вада, на жаль, вада нашого шоу-бізнесу, коли нам запрошення на українські фестивалі надходять буквально там за два тижні, за місяць, коли на європейські фестивалі ми вже восени знаємо, де ми будемо грати влітку.
Тобто, і через це нам часто доводиться відмовляти українським фестивалям, потім вони кажуть, чому ви у нас не грає. Тому ви задоволенням грали, запрошуйте виступати, нема питань. Ну і з огляду на те, що в Україні не так багато гуртів, які можуть наповнити контент фестивалю «Країна мрій» кожного року, тому Олег свідомо просить і навіть якби ставиться як умову гуртів, які вже один раз виступили на цьому фестивалі, пробувати робити якісь інші проекти з іншими гуртами для того, щоб було цікаво, бо ну, приватизувати сцену також не добре і повинна бути нормальна жива конкуренція, тому знаю українські гурти, які виступали там 2-3 рази, але вони вже виступали не тільки зі своєю програмою, а з різними фьючерингами і з різними іншими артистами. І це, до речі, добре на мене, це правильна ідеологія. І в продовження запитання від Марини. Як взагалі ви ставитесь до українських збірних концертів, окрім благодійних, в поміж солдатам АТО? Чи відрізняється їх організація та проведення від польських або німецьких, чи враховуючи ваш досвід американських? Ну, відрізняється різко. Ну, дивлячись знову ж таки, яких, що мається на увазі під збірними концертами. Якщо мається на увазі великі фестивалі, такі як Захід, наприклад, так, то ці фестивалі організовані добре і вони можуть бути порівняні за рівнем з фестивалями європейськими і світовими. Але взагалі, особливо доброчинні концерти, вони організовуються, як правило, людьми надзвичайно, можливо, запаленими цією ідеєю, але не професійними. І, як правило, дуже велика кількість цих концертів провалюється. І ми би радили організаторам благодійних фестивалів, концертів, особливо зараз, щоб не знівелювати повністю ідею волонтерських і доброчинних концертів, фестивалів, поставити це на професійні рейки. Тобто має бути знайдено хоч якесь фінансування або домовленість з хорошим звуком, з хорошими рекламними агенціями, щоб на ці концерти приходило багато людей і щоб з них зрештою був толк. Тобто, якщо це збір коштів, наприклад, або привернення уваги до якоїсь проблеми, то маса людей має це побачити. А так нам постійно дзвонять щодо цих концертів, ми практично всім зараз відмовляємо, ми зразу бачимо, що це непрофесійно, толку ніякого не буде. Більш того, це шкодить самій ідеї, повторюю, концертів такого типу, концертів волонтерських, там де. Якщо будуть всі люди бачити, що це низький рівень, вони просто не будуть більше довіряти. А це погано, зараз треба продовжувати вірити в нашу там, боротьбу загальну спільну. І значить, і концерти мають бути теж такими самими професійними. Ну а щодо якості фестивалів, то ну, нічого дивного, що європейські фестивалі ну, більш якісно організовані. Це питання тільки того, що у нас в Україні війна. І в нас всі ресурси, всі людські можливості направлені на допомогу бійцям в АТО. Тому ну, цілком зрозуміло, що якщо фестиваль дуже погано фінансований, то організатор мусить десь економити, на чомусь економити. І зрозуміло, що він не має тих можливостей, які мають європейці чи американці. Але організатори добротні, у нас в Україні є. Якщо ми коли-небудь вийдемо з цього колапсу, я сподіваюся, що вийдемо, то у нас будуть якісні фестивалі, і кажу, що такі фестивалі «Країна мрій», чи ось те, який зараз скоро відбудеться захід фестиваль, це отакі перші ластівки або приклади того, що це добротні європейські фестивалі. Нічим не гірші, ніж польські, наприклад. Дякуємо. Наступне питання Тетяна запитує. Після виступів на сцені Майдану під час революції популярність вашого гурту помітно зросла. Як вважаєте, без цього фактору ви б мали сьогодні таку популярність? Ну, по-перше, це дійсно так, що в нас багато людей простих, які перебували на Майдані, звичайно, дізналися про нас. Ну, і не треба забувати, що ми як козаксисти, ми музиканти досвідчені, і під іншою назвою ми існували там з 2000 року, так, і цей гурт знали всі тоді в Україні. Ми молоді, не дивлячись на вже наш досвідчений цей шлях, який ми пройшли в музиці. От. І звичайно, що Майдан не спеціально, але Майдан приніс нам певні такі, якщо можна так виразитися, дивіденди музичні. Хоча щиро визнаю, що
Ну, я, наприклад, як музикант не дуже люблю, не те, що не дуже люблю, це просто не моє грати пісні, там, революційні, про боротьбу і так далі. Просто коли ти знаходишся на Майдані, ти не можеш співати в цей момент там, про кохання чи про якісь побутові проблеми. Ти як митець просто відбиваєш на собі, віддзеркалюєш події. І, звичайно, пісні такі, як «Брат за брата», як «Повертайся живим», вони абсолютно щирі, нервові, написані на самій глибині нашої емоції тогочасної. Але зараз, от, наприклад, новий наш альбом «Живий любий», який, власне, вийшов нещодавно, він весь наповнений такими вібраціями любові, вібраціями філософськими, при тому і нашими фірменними теж потужними тривогами. Ну, Майдан, сцена Майдану, вірніше, це також і концертна площадка. І те, що ми виступали на Майдані впродовж там 2 місяців, раз, я не знаю, 8-10, звичайно, залишило після себе якийсь результат, бо нас побачила велика кількість людей. Це, ну, вважайте, що ми грали цих 8-10 концертів в різних куточках України на якихось фестивалях, тому що Майдан можна було і фестивалем назвати також, бо там виступало дуже багато музичних гуртів. Так, там направленість або вектор ідеї, так, виступу був зовсім не такий, як на фестивалях, де люди просто розважаються і відпочивають. Там це була революційна боротьба. Але так чи інакше, музична сцена залишалася музичною сценою, і ми отримали достатньо дивідендів. Чи отримали би ми їх без Майдану? Це питання риторичне. Ну, я впевнений, що отримали би просто через інші виступи, в інший спосіб, через фестивалі, концерти. Ми все рівно будемо виступати, навіть якщо завтра зупиниться музична сцена в Україні повністю. Є, слава Богу, відкриті кордони, і ми не із тих, хто сидимо і чекаємо. Ми завжди робимо все наперед, ми продумуємо кожен свій крок, і ми допускаємо, що в нашій країні можуть бути різні, абсолютно різні умови для існування музичної сцени. Дякуємо за відповідь. Наступне питання Олександра. Ваша порядність дуже спокуслива. Новий імідж неочікуваний, але шалено вам пасує. Хто так змінив до невпізнаності козаків? І чи відобразиться якість на творчість ваш новий образ? Дивлячись, який новий образ, до речі, має зробити. Я так розумію, що там, ви про фотосесію, останню фотосесію. Да. Так, образ наш змінив Артур Даніліан, гітарист гурту «Карпа», і Олена Бушко. Олена Бушко – це наш друг і класний фотограф. Вона, якби, недавно мала можливість спостерігати, випустила свій власний календар із вокалістами. Чоловіками, вокалістами відомих українських гуртів. Якщо нам цей образ пасує, ну, дуже приємно. Взагалі-то, ну, завдання артиста цікавити, дивувати. Очевидно, ми не пускаємося в якісь крайнощі, як це роблять попсові артисти, але зайвий раз відчути якийсь інший образ або постати перед людьми в іншому образі, ми не проти. І в нас було достатньо фотосесій, де ми завжди виражаємо позитивні емоції. Ну, власне, ті емоції, які у нас є нам властиві, притаманні. А цей раз ми спробували повністю відійти від нашого такого рок-н-рольно-веселого іміджу і зануритися в такий, типу, якийсь ганста-стайл або такі, типу, серйозні, вдумливі чоловіки. До речі, в ці фотосесії ми постаріли років на 10. Як бачите, навіть це комусь подобається. Ну, значить, все добре. Є ще попереду запас у нас. 10 років. Наступне питання. Олександр спрашивает, як ви зараз общаєтесь з друзями по сценической площадке, з тими, хто критично відноситься к тому, що пройшло в Україні? І отут питання. Я читав це запитання.
мені хотілося б уточнити, що людина має на увазі, коли каже з тими, хто критично відноситься до того, що прийшло, сталося в Україні. Що сталося в Україні? Значить, він, так розумію, має на увазі революцію, має на увазі те, що почалася війна? Ну, в нас таких друзів немає, слава Богу. Я можу сказати, що є одна людина, яка... Ну, слово «друг» — це така специфічна частота. Окей, колеги по сцені, ну я маю на увазі Карамазова, наприклад, так? То при всій повазі до Олега, як до людини далеко не дурної, і до людини, в принципі, доброї по природі своїй, в нього продовжує бути цей православ'я головного мозку, і на оцій хвилі, або, скажімо так, одягнувши ці окуляри, він не помічає, що проблема набагато глибша. Він думає, що організувавши такі от концерти, які недавно, слава Богу, що були зірвані, де мав брати участь Костуріця і інші команди, яким не пояснили точно і скрупульозно, куди вони їдуть, і які вуха стирчать з того банеру, так, який подається як «Ми за мир». Так? Ну, по-перше, ми війну не починали, і тому ми не можемо бути в даному випадку ініціаторами, а давайте будемо жити дружно. Так? Тобто, ну, взагалі, про це довго можна говорити. Я скажу, що от якщо говорити про музикантів, які на сьогодні займають іншу позицію, то поки що з цих знайомих це Карамазов. І ну, ми, в принципі, не агресивні люди, ми намагаємося в будь-якій ситуації знайти компроміс, ми намагаємося зрозуміти людину, зрозуміти його позицію. Тому я не можу його ні усуджувати, ні не усуджувати. Але разом з ним я на одній сцені під гаслами, які він пропонує, не стану. Хоча ми й досі Олегові вдячні за те, що він колись нам допоміг ще на самому початку нашої, коли ми тільки з'явилися як Козак Систем 3 роки назад. Він запросив нас на 50-ліття, і, до речі, на цьому концерті чи фестивалі було дуже багато російських музикантів. Знову ж таки, Олег, він абсолютно нормально, да, ставиться до існування так званого Союзу трьох республік, ну, цього Слов'янського Союзу, і тому він товаришує з Шевчуком Юрою, з Бутусовим, там, з Гаріком Сукачовим, з, ну, і з іншими там рокерами Росії. Ну, але, по-перше, мені видається, що це не глибоке товаришування, бо зараз ми могли пересвідчитися про соціальну і людську позицію кожного із тих так званих років, і вона, як виявляється, вона просто жахлива, вона антилюдяна. Тобто вони реально не вважають українців за націю, вони впевнені в тому, що тут таки дійсно якась американська рука, і люди, які, ну, наші, ми прості люди, які зробили революцію, зробили її під чиїмсь керівництвом. Ну, це смішно, бо начебто з огляду на пісні це талановиті геніальні люди, а копнеш глибше, виявляється там вата. І інших музикантів, крім Олега, хто би зайняв іншу позицію, я не знаю, а ті, що зайняли ту позицію радикально, ну, ви всі знаєте, я не буду почати їхні прізвища, вони зараз вже в Україні не живуть. Це цілком природно. Дякую большое. Следующий вопрос. Наверное, всегда касается группы Гайдамаки. Марина, насколько мне известно, вы ушли из Гайдамак, потому что разошлись во мнениях с Александром Ермолой. Но не кривя душой, возникло ли желание создать свою группу еще до того? Дуже цікаве запитання. Для того, щоб на нього відповісти, мені потрібно цю людину, яка задала це запитання, щоб вона посиділа тут разом з нами на каві, і для того, щоб пояснити це питання не публічно. Так? Ми обов'язково б їй пояснили, як це сталося. І, на жаль, я не можу публічно зараз коментувати, тому що прийдеться витягувати на світ Божий дуже багато різних явищ і різних ситуацій, які ні мене, коментуючого це, ні того, про кого ми будемо говорити, не буде висвітлювати в гарному світлі і не буде додавати нам нічого доброго. Ми не збиралися. У нас, можна сказати, було те, що є від'ємне від тієї філософії, яку зараз повідує так званий гурт Гайдамаків. Ми завжди були братами, ми завжди були гуртом, ми завжди були близькі один одному, ми переживали один за одного, ми завжди були такою великою сім'єю. Він нею не був. Ну і ми не виходили ні з яких Гайдамаків, тому що склад Гайдамаків — це є той склад, який зараз є Козак Систем.
Просто ми, слава Богу, називаємося по-іншому, граємо іншу музику і розвиваємося на відміну від. Коли його домінування стало так, просто нестерпним, плюс були виявлені ну, дуже жахливі якби, явища всередині колективі з його подачі, які були, ну, яких він був винуватий, так, то ми просто вирішили, ну, скажімо так, сказати йому, що ми більше не можемо працювати в такій атмосфері, в такій парадигмі. Ну а далі ви знаєте, що, що сталося, тобто він замість того, щоб йти на якісь компроміси, або він просто зробив те, що зробив. Відповідно, нам нічого не залишалося, як продовжувати займатися творчістю самими. Так, я не буду, я буду відвертим, ми шукали вокаліста, ми перепробували таких хлопців, як Дмитра Лазуткіна, Артема Поліжаку, Сашка Положинського, між іншим. І це абсолютно щиро було, тому що ми розуміли, що ми будемо продовжувати творити, бо це наше. Тому що весь доробок, який був зроблений в Гайдамаках, музичний, принаймні, це теж ми. От, і зрозуміло, що ми далі працюємо. А ось хто буде цим голосом козаксистом і як воно далі піде, ми на той момент ще не знали. Ну, дякуючи, знову ж таки, тому же Положинському, який, бачачи, як я комплексую у ролі вокаліста, на той момент. Він сказав, ти даремно комплексуєш, в тебе на, там, є чудові дані, в тебе все виходить, давай не парте нам мені мозги, продовжуйте самі і все буде добре. Ну ось пройшло 3 роки, як бачите, начебто щось виходить. А чому назва козаксісти? Як прийшли до цього? Ні, ну якщо формально сказати, то козаксистом ще коли ми називалися Гайдамаки, то тоді ще до кризовий період було надзвичайно багато концертів за кордоном. Ми об'їздили тоді більше 17 країн. Насправді тоді більше хоче західні організатори платили гроші українським артистам. Ми мали змогу виступати по всій Європі, Канаді, Америці і таке інше. І наші фанати там на фестивалях кричали, скандували Гайдамаки козаксистам. У нас була пісня з таким гаслом. І це було як продовження, як одне слово, як слоган такий. Потім, коли ми заснували свій гурт, от, ми його назвали «Природні козаксисти». Потім зрозуміли, що наскільки це добре для нас пасує, тому що ми спеціально не притягували ніяку ідеологію до цього. Виявилося, що вона в нас і так є. Що таке козаксистам? Це система якихось цінностей, звичайно, не козацьких, в цьому є якийсь навіть гумор. Тому що, ну, не козацьких в смислі архаїчному, історичному. Це просто, як би мовити, якийсь лицарський, традиційно чоловічий для всього світу лицарський свод якихось, ну, не законів, або, ну, як це правильно сказати? Я думаю. Кодекс честі. Кодекс честі. От, кодекс честі. Так як там в японців є самураї, у нас були козаки. Вони були, вони і зараз залишилися, подивіться, на сході воюють справжні козаки, тобто люди, які цей кодекс честі несуть в собі. Ми прагнемо до цього, ми прагнемо себе покращувати. Навколо нас є купа людей, які допомагають нам покращуватися, а ми їм. Тобто це така ціла система людей, не обов'язково, які думають однаково, але які прагнуть покращити себе, прагнуть покращити навколо себе світ. Ми робимо це через музику, вони роблять через поезію, хто через спорт. Це просто такі люди небайдужі, люди активні і люди талановиті. Оце фактично потім ми зрозуміли, що козаксистим це є така система козацьких чоловічих хороших цінностей. От, а ми її осередок. Так можна пояснити. Наступне питання. Марина спрашивает. У вас очень много песен, слова, которыми это стихи украинских поэтов. Сами предлагают или это ваша инициатива? С кем приятнее и легче работать? Ну, на це питання просто не відповіш, бо не відповісиш, бо воно задано якби, в якійсь певній площині, а давайте я краще тоді скажу по-іншому. От в цю козацьку систему, про яку тільки що говорив Володя, входять, причому добровільно, не насильно, такі хлопці, як Дмитро Лазуткін,
Дмитро Ізрик, Сергій Жадан, Олександр Положинський, Поліжака. Юрій Стукань, Поліжака. Я зараз буду ще називати Алік Мох, Шаман. Я буду називати тих музикантів-поетів, які вже мають результати співпраці з нами. І я можу ще назвати достатньо вірші, яких ми роздивляємося, бо, скажімо так, до кого ми притираємось, хто з нами п'є каву і з ким ми намагаємося відчути певні вібрації, спільні вібрації. Тому по-різному виглядає. Виглядає так, що ми створюємо якусь болванку, як ми кажемо, або створюємо якийсь інструментальний грув, і ми чітко розуміємо, що тут має бути от, такий метроритм слів, така форма вірша. Так? І, наприклад, просимо когось із наших друзів, хто нас дуже добре розуміє і знає, спробувати придумати слова. Так виникала пісня «Emigrant Song», так слова, до якої написав Жадан. Так виникала пісня Лазуткіна, інша версія пісні «Живий і любий». Бо є ще версія «Живий і любий» зі словами Іздрика, яка увійшла в альбом. А є, зараз ми наживо виконуємо, скажімо так, такий колаж між тією версією і версією з Лазуткіна. Один куплет звідти. Ну, вони дуже подібні по меседжу, так? І, як на мене, дуже вдало поєднуються в одну комбінацію слова Лазуткіна і слова Іздрика. Так виникало. І виникає по-іншому. От нам дуже сподобався текст Аліка Моха, який називається «Полискова». Спів давай. Ну, настільки приголомшивий текст, настільки якийсь картинний він, що автоматично виник грув, виникла пісня, яка на сьогодні не може бути замінена якимись іншими словами. От ми пробували, там в деяких місцях нам не подобались деякі образи, ми хотіли забрати пару фраз, не виходить. Взагалі це хімія, взагалі ніхто не знає, як утворюється пісня, хто є початком, хто кинув зерно, і яким ми побачимо цей паросток в кінці, що це виросте, яке дерево, ніхто цього не знає, направду не знає. І тому спроба охарактеризувати, або змалювати, або окреслити, як виникає пісня, це марно, це всього-навсього просто пусті слова. Дякую за відповідь. Наступне питання. Евгений спрашивает, как изменился ли вообще украинский шоу-бизнес за последний год? Ваше мнение? Моя думка, например, что он меняется десь последних декілька, 2-3 роки, а особливо за останній рік. И як не дивно, я можу скажу дивну річ, меняется в кращий бік. З точки зору самого шоу-бізнесу як такого, я зараз не беру якість музики, це окреме питання, якість або її вторинність фантастична. Зараз я не про це, але про те, що наші музиканти і наші слухачі, вже наші взагалі українські публіка, звикли до шарових концертів, за оцю здоровенну історію наших передвиборчих перегонів, яка продовжується з 2003 року. За 10, за 12 років люди звикли ходити на шарові концерти в містах, там, де передвиборчі концерти, або дні міст і таке інше. Люди потім думають, а чого я піду на цього артиста і буду платити за нього в клубі, коли я його на шару на площі з пивом послухаю. І це розбестило дуже людей і розбестило артистів. Коли закінчилися шарові гроші, артисти почали ставати нарешті на професійні шоу-бізнесові рейки. Вони почали заробляти тим, що вони збирають гроші на концерти. Оце правильно, це єдине правильно, це європейський підхід. Окрім літніх фестивалів. Літні фестивалі – це зовсім інша схема. Там є спонсори, там дійсно не так важливо, скільки конкретний артист збирає грошей, збирає на себе публіку і притягне грошей організатору. Тобто почався справжній шоу-бізнес, який привчає людей теж платити за квитки. Вже набагато менше дзвінків, типу, проведи мене на шару. Ну чого, не заплати ці 100-200 гривень і піди собі на концерт. Тобто шоу-бізнес в цьому смислі покращився. Що стосується музики, я не можу, для мене це особисто, як і для меломана, і для музиканта, це болюча тема. Я вважаю, що українські музиканти, українські артисти, як були, не дивлячись на наявність інтернету і повністю відкритості до всього, як були за залізним інформаційним занавісом, так і залишилися. Тобто, що я маю на увазі?
Наші музиканти неправильно зрозуміли відкритість кордонів і почали просто замість того, щоб заглиблюватися в свою культуру і творити щось унікальне, як це зробили колись, наприклад, Beatles там в 61-му році. Наші, грубо кажучи, тупо копіюють Beatles. Для чого? Візьміть оцю всю під Beatles, я маю на увазі образ, наприклад, фірменної англійської музики або фірменної американської музики. Візьміть, практично 99% наших гуртів грають вторинну, м'яко кажучи, вторинну музику. Вони тупо копіюють іноземні гурти. Тупо. Якісно, дуже круто. Всі оці от гурти зараз, я не буду їх називати, вони практично всі, їх не відрізниш від там англійської групи. Хтось може сказати, це добре, це не добре. Недобре, бо ти завжди програєш оригіналу, ти ніколи не зробиш свого. Треба обов'язково, обов'язково заглиблюватися в свою культуру. Я ні в якому разі не маю на увазі, що треба грати фолк-музику. Але якщо взяти, наприклад, принцип, звідки взявся той самий Beatles, візьмемо, вони ж теж базувалися на своїй національній музиці. Вона перетворена, звичайно, подивіться їх пісні, це ж суміш шотландської, шотландського фолку, англійського фолку і американського фолку. Тобто ритмічна основа – це ритм блюз, це американський фолк. І пісенний – це шотландський Маккартні, шотландець, і таке інше. І вони створили свій стиль, тепер всі як мавпи його повторюють. Україна, я розумію, Польща, Чехія, яка давно забула своє коріння. Україна має фантастичні залежі свого етнічного, ну, як би сказати, вікового доробку. Хлопці, дівчата, ми мусимо з цим працювати. Ми це робимо, тому ми цікаві на західних фестивалях. Жодні групи українські практично не цікаві західним фестивалям. Ніхто не грає там. Чому не цікаві? Тому що вони грають, тому що не треба з українським мерседесом їхати в Німеччину. Не треба. Я згадую запитання одного морського друга, який запитав абсолютно щиро, і в цьому запитанні от ви всі отримаєте відповідь на те, про що говорив Володя. Він каже, чому у вас в країні ті музиканти, які у вас являються зірками, які збирають величезні зали, жодного із них немає на європейських фестивалях. І навпаки, на європейських фестивалях у вас від України бувають команди такі як Даха Браха, як Козак Систем, як Мар'яна Садовська. ВВ те саме. ВВ, ну не так часто. Раніше частіше. Ну, от Вінта. Так? І натомість вони не є в своїй країні якби, ну, тими музикантами, які збирають стадіони. Це парадоксально, ніде такого в світі немає. Класне запитання, на нього майже немає відповіді. А верніше відповідь лежить в площині, що у наш український шоу-бізнес до вчорашнього дня являвся, в принципі, російсько-совєтським таким не бізнесом, а таким шоу-корупцією такою, де, ну, грубо кажучи, важливо зробити пісню таку, ну, доволі легку, щоб вона мала 3 хвилини 40 секунд, щоб вона попадала на всі радіостанції, на яких програмними редакторами не є українці, а є такі лояльні люди до путінської і радянської системи, і щоб ця пісенька не несла там нічого такого гострого, так? Ну і ясно, щоб там не було, не дай Бог, якихось народних інструментів, бо це вже не рок-музика. Так? Щоб це була гітарка, щоб це були клавіші на крайнях, так? І щоб чітко і ясно. І коли ти напишеш 2-3 такі пісні, ти стаєш топовим музикантом. Іншого ці ж медіа-магнати не дають людям, людина не може порівняти це з чимось, вона не може почути щось інше, якісніше, цікавіше. Тому ОТО стає мейнстрімом, всі починають дивитися на там, потенційного лідера в цьому класі, всі починають його копіювати, про що говорив Вова. І що ми бачимо в кінці кінці? Ми бачимо якби надутих зірок, окей, може і не надутих з точки зору на навантаження музичного або філософського. У нас є 1-2-3 пісні, які дійсно можна слухати навіть від тих топових команд, так? Але в загальному це є дуже суб'єктивне мистецтво. Тобто мистецтво, яке не виходить за кордони України. І, ну, суб'єктивне з точки зору світової культури. Світової культури. І тому, ну, а ми ж частина тому світової культури. Даха Браха чи Козак Систем ми не вилазимо з Європи, але натомість в Україні про це майже ніхто не знає, та й не хоче знати, якщо щиро. А я поясню чому. А тому, що потім прийдеться конкурувати. А якщо ще не дай Бог, я, до речі, не дай Бог беру в лапки, відкриються кордони і сюди, в Україну,
приїдуть на фестивалі і в клуби концертувати. Поляки, ну, чехи, румуни, кордони, да, це, да, ну, та і не тільки. Та ні, вони можуть. Ні, ну наявність кордону багатьох, ні, багатьох стримує, бо це зайві витрати. Вони безвізові. І це. От тоді ми то побачимо, що таке справжній шоу-бізнес, коли тобі треба не просто зробити один кліп класний, там вложити якісь 10 тисяч доларів і на ближчий рік просто сидіти нічого не робити, розуміти, що тебе показують твої ж куми чи свати по телевізору. Ну от я би хотів би ще одне речення сказати, що от що з цього, от ми зараз сказали, яка є проблема, як з цього вийти. Як на мене, перше, засоби масової інформації, особливо конкретно радіостанції телебачення, мають повністю забрати таке поняття як формат. Як на мене, взагалі цього не має бути. В 60-х роках, коли була революція рок-н-рола в усьому світі, хвилю якої ми досі чуємо, так, революцію зробили радіостанції, які перші почали брати. До цього там крутилася попса, тогочасна попса. Потім перші почали брати спочатку Елвіса Преслі там і так далі, Чака Беррі, а потім уже пізніше почали брати Бітлз на радіостанції. І це відбулася революція. Вони були абсолютно не в форматі тогочасних радіостанцій. Зараз треба зробити те саме. Радіостанції мусять брати український сучасний контент. Довершений, недовершений, але брати його масово. Почнеться масовий музичний і культурний рух в Україні, і через 5-10 років ми отримаємо абсолютно нової якості, світової якості українську музику. Я в цьому впевнений на 100%. Це перше. А друге, що треба змінити, це треба фактично ментально відкритися до цікавої не мейнстрімової музики, яка от навіть наших сусідів, поляків, чехів, словаків, німців. Я маю на увазі не тої музики, які всі знають, там Red Hot Chili Peppers, це прекрасно, респект, обожнюю її. Але я маю на увазі саме отакої як глибинного такого альтернативної творчості, яка існує масово, її треба слухати і вчитися, тому що, наприклад, польський шоу-бізнес надзвичайно потужний і надзвичайно польський при цьому. От чого нам треба. Ти згадав словаків, чехів, я ще нагадаю, що є гурт Запаска, який фантастичний. Теж плідно не вилазить з Європи. Не вилазить. Спасибо, следующий вопрос. Почему для съемок клипки Шабля пригласили именно Крчинского? Как вообще проходили съемки? А знаете чому? Ну це було давно, скажи зразу, який це рік був. А це не має значення, я зараз скажу, ні, бо зараз можу сказати, що це було кон'юнктурно. Ну, по-перше, звичайно, ні. По-друге, ми достатньо досвідчені життям люди, щоб розділяти людей на чорних і білих. Щоб розділяти людей на добрих і поганих. Ми намагаємося... Так, щоб не розділяти на добрих і поганих. Ми розуміємо, що у кожного із нас є достатньо поганого. І в кожному із нас є паростки доброго. Дивись на себе, розвивайся. І найголовніше, щоб ти був гармонічний. У Корчинського, як і у інших людей такого рівня і польота, безперечно, є дуже багато позитивного. Про негатив нехай йому дають оцінку його ангели або його совість. Натомість, як негативний персонаж, а він грав негативного персонажа в кліпі Шабля, і маючи небайдужу харизму українця, людина, яка дуже добре знає українську історію, який виглядає як справжній козарлюб, він дуже добре туди вписався. І ми розуміли, який резонанс приведе у його участь в цьому клубі. Ми розуміли, що дуже багато людей нам закине про бажання зробити кліп, запросивши до нього людей, ну скажімо так, які викликають у суспільства неоднозначне відчуття. Ми це розуміли, але ну і що? Окей, кожному своє, знову ж таки. Ми запрошували до зйомок кліпу різних людей.
не тільки шаблі. І Ірена Карпа, для когось вона богиня, а для когось ні. Ступка Остап, який, як на мене, ну, дуже талановитий актор. Його поступки як громадянина України, хай їх, ці поступки, характеризує і оцінює його совість. І історія. І історія. Ми з ним дружимо просто. Я, ну, якщо ви мене в приватній бесіді запитаєте, як я ставлюсь до поступків Дмитра Корчинського, чи до поступків Остапа Ступки, чи до Ірени, чи до Валерія Чоботаря, чи до учасників кліпу на пісню «Сни», там взагалі половину українського бумонду, я вам відповім, але це довга бесіда, і вона, знову ж таки, вона буде стосуватися суб'єктивних моментів, моєї суб'єктивної оцінки цих людей, тому що я не знаю, де початок і де кінець. Я щиро не знаю, що кожен із нас вважає за добро, наприклад, або за зло. Так, я десь інстинктивно можу це відчути, але аж ніяк не охарактеризувати і не структуризувати. Тому Дмитро Корчинський зіграв свою роль негативного героя, який бився в кліпі, з позитивним героєм, з Валерієм Чоботарем. І якщо станеться так, що Валерій Чоботар, який зараз є одним із інструкторів на базі правого сектора, який є одним із важливих персон, який бореться за нашу з вами незалежність і відстоює нашу свободу у війні з Росією, якщо раптом завтра станеться так, що він щось таке вчинить, або його вчинок, да, в очах суспільства буде виглядати як негативний, це не буде значити, що ми від нього відмовимося. Ми його будемо продовжувати любити і поважати, тому що він наш брат. Спасибо большое. Перейдем к следующему вопросу. Часто повторяется. Ваша публика, какова она? Вы всегда ею довольны? Ну, публікою не можна бути незадоволеним, тому що насправді це, коли артист взагалі говорить, що ой, сьогодні була не та публіка, або щось публіка сьогодні там така, то і я раніше думав, що дійсно так можна говорити. Потім і досвід підказує, і багато великих артистів всесвітніх завжди говорили, що якщо щось не так з публікою, в принципі, винуватий завжди артист. Так, тому що ти, якщо ти дійсно артист великої букви А, ти мусиш зробити так, щоб на цю годину концерту тебе зрозуміли, полюбили, достукатися. Ти мусиш все для цього зробити. Я не беру якісь крайні випадки, коли, наприклад, яка-небудь зовсім непідходяща публіка, типу там, не знаю, який обожнюють там шансон, а ти для них будеш грати регі, наприклад, так, або співати етнічних пісень, розумієш, що може бути несприйняття. Та й то, якщо ти справжній артист, ти можеш так прокачати, що вони можуть сказати, ні, ну це не наша музика, ну це було круто. Тому публікою я особисто завжди задоволений, я можу бути незадоволений тільки тим, як я, наприклад, особисто щось не так зробив. А хто наша публіка? Ну, якщо, я не знаю, може Іван щось своє скаже, для мене це сучасні українські люди, які, ну, такі футуристи трохи, тобто люди, які заглядають в майбутнє України, не такою, якою вона є зараз. Вона зараз є досить в хворому стані, ми це всі знаємо. Але знаємо так само, у нас в кожному з нас живе образ справжньої, квітучої, класної, прогресивної, крутої, авангардної України. От це наш слухач. Так, це люди, які стали на шлях розвитку, які вибрали еволюцію, а не деградацію. Все. А віковий, віковий обмежень там немає. Ні вікових, ні соціальних, нічого. Кожен знаходить щось своє. Там маленькі діти, ми знаємо, от завжди там мами чи тати підводять після концерту хлопчиків з чубами маленьких, які бачать в нас там якийсь взірець там чоловічої поведінки. Бо їм подобаються пісні, які мають патріотичне направлення. Ну і окей, чудово. І бувають старші люди, дуже старші, які відчувають в наших піснях, тих піснях, які є повільними і написані
написані на тексти автентичні, ліричні, автентичні народні тексти, такі як там «Зродилися терки» чи «А вже тому сім рік буде», от, вони в цьому також знаходять щось своє, або те, що вони не змогли в свій час пережити, або навпаки переживали, і тільки зараз відчули, що воно дійсно існує. Підтвердження наш виступ. Тут же підходять дівчата, які бачать, наприклад, в нас там ліричних якихось героїв. Ну, з дівчатами все зрозуміло, це природньо, це добре. Слава Богу, з таким же, з таким підходом чоловіки до нас не підходять. Це дуже. А от ваша пісня «Маніфест», як вона відреагувала на ту пісню? Як взагалі була реакція? Спочатку, коли ми її писали і задумували, ми чогось, не знаю чого, але ми були впевнені, що половина населення України відреагує негативно. Тобто слухач розділиться на двоє, і одні будуть казати, що це геніально, бо ми так само думаємо і так само кажемо, це наші слова. А інші скажуть, що ні, так не можна, треба пробувати полюбити цього агресора, я не знаю, російська мова там і російський агресор, це так чи інакше не всі росіяни, і так не можна, це дуже агресивно і радикально. Так? Ви знаєте, ми були вражені, коли, виклавши цю пісню в YouTube, на наступний день ми побачили там порядка 30 чи 40 тисяч лайків там за 5 чи 6 годин, так? І знизу безліч коментів, які можна звести до одного коменту. Нарешті. Нарешті, молодці, я так само думаю, це і мої слова також. Жорстка, но справедлива. І навіть ті, хто є російськомовними в житті, або взагалі мають, народжені в Радянському Союзі на території Росії, навіть ті зрозуміли, що це абсолютно справедливо, це чесно. Це чесно. Ми, навіть мати, які ми там застосовуємо, вирішили не запікувати, бо розуміли, що тоді не буде ця пісня цілісною, не буде вона так бити в десятку, бо оті мати — це є також частина отого совкового прошлого, отого совкового менталітету, того лексикону, який ми також хочемо позбутися. Ну, взагалі, хочу зазначити теж важливе, ця пісня ні в якому разі не є антиросійською, в чому і прикол її. Вона не є анти якихось там нормальних людей, вона є проти совкової, тобто вбив собі совка, фактично, вона говорить. І як на мене, вона направлена не на росіян, не на зовнішні вуха, вона направлена на совка в кожному з нас. Згадайте, скільки у нас тих стандартів совкових, скільки у нас тих штампів всередині сидить. Вони всі нам заважають. Там ці всі, це тільки здається, що це поверхнево, там собі поматюкали. Це пісня, фактично, вона і проти корупції, і проти п'янства, проти всього, що заважає Україні розвиватися як європейській державі. Це пісня проти совка, проти нашого внутрішнього якоря, який всередині кожному з нас. Просто ми його усвідомили, і ми про це сказали. І люди, які розуміють, вони зрозуміли. А які не розуміють, шкода їх. Треба вчитись далі. А давайте я зараз запитаю у слухачів, скільки вони знають різних крилатих фраз із фільмів таких, як «Операція И» чи «Іронія судьби». Так? І хай при всьому респекті до Рязанова, до речі. І хай мені зараз попробують стільки ж час сказати із фільму «Поводи». Гайдар. Теж геніальний. Так? Не геніальний. Або з фільму «Пропала грант». От давайте, три крилатих фрази з того фільму і три крилати з того фільму. Так, я впевнений, що 99,9% людей взагалі тільки в перший раз почули, що існує культовий, класний фільм, український фільм «Поводи». Так? Так, згоден з вами, але наступне питання. Мабуть, вже останнє. По вашому мнению, що зараз потрібно нашій країні в першу чергу, щоб все наладилось? Це питання зустрічається декілька разів. Ну, це питання дуже загальне і дуже складне. На нього можна або відповісти одним словом, або я. Ти маєш щось? Маю. Що зараз сказати? Звичайно, маю. Одним словом? Єдність. І ще раз єдність. З ким?
єдність всіх мешканців України заради побудови цивілізованого суспільства, заради можливості дати чітку, бистру, ефективну, ефективний відпір агресору. Своєю єдністю, своєю дружністю, так, єдинством своїм, показати Заходу, Європі, Америці і іншим країнам, показати, хто ми є нарешті, тобто охарактеризувати себе. І тільки після того стати суб'єктом спільного такого європейського, американського життя. Ну, мається на увазі, що цивілізованого життя. Це якщо коротко. Бо відсутність єдиної позиції по відношенню до агресора, по відношенню до корупції, по відношенню до внутрішнього органу, який є страшенно небезпечним, корупція, наприклад, по відношенню до голови. Інформаційної війни, по відношенню до реальної фізичної війни. От відсутність єдиного, сильного і ефективного єднання приводить до того, що ми на сьогоднішній момент маємо. Ми маємо безліч різних думок, ми маємо безліч різних позицій, ми маємо лебідь, рак і щука, і від цього наше суспільство лихоманить. Лихоманить дуже сильно. Ми весь час стоїмо на порозі третього Майдану, ми весь час стоїмо на порозі повноцінного вторгнення російського війська далі в Україну, тому що влада це робить свої якісь кроки, які не є підтвердженими і зрозумілими народу. Народ кричить, як тільки може, владі, що ми не згідні з такою позицією, наше колективне его по-іншому реагує на ваші кроки політичні. Економічно ця країна, відповідно, також страждає від того, що немає єдиного бачення, як її витягувати з цього болота. І тому це болото до сьогоднішнього дня існує. Єдність, намагання приховати в деяких моментах свій егоїзм, піти на поступок, бути м'якшим, бути далекоглядним, не тільки собі і під ноги і урвати, або викинути сміття на берег Дністра, так? А от трошечки далі, ну, тобто не бути мавпою, трошки далі подивитися, ставати більш-менш цивілізованими людьми. І єдність, єдність, єдність. От дуже простий приклад. Ми коли сюди їхали, один добродій мені в Фейсбуці написав, що аргументи і факти – це російськомовний канал в Україні. Типу, це якби неприпустимо, що ваші відповіді будуть російською мовою. Я кажу, так, вони не будуть російською, бо я російською не розмовляю, вони будуть українською. Ну, якщо раптом вони будуть російською, так, то ви бойкотуйте, кричіть на всю Україну, що так не можна, тому що по закону має бути. Він говорить начебто правильні речі. І він дійсно говорить правильні речі. Що будь-який ресурс в Україні, медійний ресурс, має бути державною мовою. Хочете іншою якоюсь мовою, ну, будь ласка, ми погодимося на польську. Але от ми прийшли сюди, симпатичний чоловік, нормальна атмосфера. Найголовніше, що який результат нашої з вами бесіди, так, отримують люди. І найголовніше, яку по-справжньому позицію ви в житті, ви, як людина, яка нам задає питання, тримаєте, так, яка у вас є справжня позиція. Ви можете бути дуже неприємною особою, розмовляючи українською мовою, якою був, наприклад, покійний Бузина. Ну і що з того, що він розмовляв українською? Що з того, що він дуже добре знав українську мову, українську історію? Як він по природі своїй був далеко не та людина, яку я, наприклад, поважав. Так? І тому от консенсус, solution, бажання зробити єдине, щось зробити від А до Я, зробити нарешті професійно, правильно, під ключ. Не розкидуватись направо і наліво обіцянками, бути скромним, бути чесним, бути людиною, в кінці кінців. Взагалі нація наша молода в соціальному смислі слова. Вона боролася завжди, але у нас історичний шанс випав
перший раз за 360 років приблизно. Останній раз це було, коли була підписана так звана угода. От, а зараз Переяславська, а зараз якої не було насправді. Так? І от зараз у нас є історичний шанс. Ми молода нація в цьому світі, і ми вчимося. Все, що каже Іван, це все ознаки недостатнього розвитку. Ми вчимося. Скоро чи не скоро це станеться, але ми обов'язково, вже це видно зараз, ми обов'язково станемо дорослими, обов'язково станемо щасливими і обов'язково займемо своє чільне місце в Європі. Тому що по-іншому ніяк не може бути, тому що Україна – це країна, фактично, як кажуть наші друзі, расотворчий казан Європи. Це місце, навіть не країна, не держава, а місце, звідки взагалі, згадаємо трипільську культуру, ми знаходимося на вулиці Вікентія Хойки зараз, які відкрили. Тобто, згадаємо, да, звідси походять європейські народи. Хлопці, дівчата, що ви? Треба про це весь час завжди пам'ятати і пишатися цим, і бути достойним цього. Все буде гаразд. Спасибо вам большое. Наше время вийшло. Дуже раді, що ви прийшли, поділилися своїм мнением, нашими читателями, з вашими зрителями, поклонниками. Спасибо вам. До свидания. Вам дякую. Всього найкращого.